На Тернопільщині відбувся автопробіг «Золота підкова». Подорож замками Тернопілля на ретро-автомобілях організували для понад 30 дітей-сиріт з Донбасу, які живуть у Тернополі після переселення з тимчасово окупованих територій. Подібну акцію провели також у ще двох дитячих інтернатних закладах обласного центру. Після автопробігу в центрі Тернополя представили виставку «Ретро-авто». Автопробігом через місця, де розташовані старовинні замки, фортифікаційні споруди, палаци, організатори хотіли привернути увагу спільноти до стану та збереження нашої історичної спадщини, водночас популяризуючи автоспорт, особливо той, який стосується легенд автопрому. Але головна мета – це благодійність. Ми поїхали по всіх наших дитячих будинках і інтернатах. Ми поїхали на цих ретроавтомобілях, ми заїхали в дитячий будинок, і там діти від такого і чуть більше. Вони каталися на автомобілях, вони робили знімку, ми кожному з них, з дітей, підготовили портфоліо, для того, щоб в дитячих будинках ці знімки були розклеєні, і кожна дитина буде мати в себе ці знімки на цих чудових автомобілях. Само собою, вони одержали подарунки від спонсорів, хоча це не разова акція, ми вже з дитячим будинком, з інтернатами, ми роками співпрацюємо, тому що вони потребують постійно допомоги. Захід підтримали обласна і міська влада, адже завдяки таким подіям до нас приїжджають туристи з усієї України, а також іноземні представники. Головна ідея – це популяризація Тернополя і Тернопільської області. Третє, в такий спосіб ми привертаємо увагу до наших тернопільських замків, а також популяризуємо благочинність серед меценатів, серед волонтерів, серед людей, котрі, в принципі, хочуть робити добре щось для дітей і для людей. Тому такі заходи мені потрібні, які особливо ставлять собі за мету, добру мету. До нас приїжджають гості не лише вітчизняні туристи, але приїжджають гості іноземні туристи, які потім вертаються до себе додому і розказують тільки найкраще про наше місто. Крім того, чим більше буде таких заходів, тим краще до нього буде готуватися і місто, і область. Це має бути і ремонт доріг, і створення необхідної інфраструктури, і відповідно це буде залучення інвестицій. Учасники фестивалю «Золота підкова», серед яких гості з Польщі, Білорусі та Прибалтики, продемонстрували свої автівки тернополянам. Ангеліна Женчишин приїхала зі Львова на своєму «Сітроені», який випустили у Франції 1975 року. Образ жінка підібрала символічний французької медичної сестри, адже «Сітроен» переважно асоціюють із відомим фільмом «Жандарм із Сан-Тропе» за участю Луї де Фюнеса. Тож елементи фільму продемонстрували. Демонструвала тернополянам. Взагалі у Франції такі автомобілі випускалися з 1948 року по 1990 рік. Автомобілей мало збереглося до сьогоднішнього дня. Ну, це один із таких хороших відреставрованих екземплярів. От, автомобіль дуже легенький, дуже зручний у користуванні, ну, зовсім з іншою коробкою передач, ніж це є в сучасних автомобілях. Настільки автомобіль легенький, що чотири таких захудалих хлопчини можуть його перенести з одного місця в друге місце. Жителі міста побачили унікальні взірці авто, зробили на згадку світлину та взяли участь у конкурсі ретро-костюмів. В рамках фестивалю також пройшла доброчинна акція на підтримку дітей, що перебувають в дитячих будинках. Заходи, які несуть в собі цікаву ідею, вирізняються на фоні інших ексклюзивністю та неординарністю, завжди привертали увагу людей і ставали улюбленими серед населення. Отож, фестиваль ретро-автомобілів на Тернопіллі планують зробити регулярним дійством.